просто немає меж. В Ужгородському міськрайонному суді відбулося судове засідання по справі умисного вбивства. Нагадаємо, що жахливий інцидент стався ще в лютому 2019 року на АЗС в місті Мукачево, де четверо чоловіків здійснили розбійний напад та нанесли тілесні ушкодження працівнику. Через важкі травми молодий хлопець помер на місці. У ході судового розгляду підозрюваним визначили міру запобіжного заходу. Їх адвокат наголошував про більш м'яку міру. Я вважаю, що за можливе призначити більш м'який запобіжний захід, а саме цілодобовий домашній арешт з носінням засобів електронного контролю. Це забезпечить належну поведінку. Врешті-решт судове засідання відклали через погане самопочуття одного з підозрюваних. Адвокат вас заявив, що ви це погано себе почуваєте. Поясніть суду. Є ж... Ви погано себе почуваєте, просите відкласти розгляд справи? Зв'язку. Думка в час. Ви підтримуєте, так? Так, ваше, прокурор. Я не лікар, мені візуально, я не можу візуально визначити реальний стан. Заявив клопотання, ваші думки щодо? Обвинувачення готове до розгляду справи, я вважаю, що ми можемо продовжувати якихось явних, однак його поганого стану здоров'я я не бачу. Але я не бачу. Заслухавши клопотання Данашовського, відкладає розгляд справи, також звернеться в ЗО, щоб оглянули обвинуваченого. В зв'язку з тим, що з його скаргами, що він відчуває, що в нього коронавірус, нехай оглянуть і повідомить суд. І відкладає, записуйте собі дати 24.03.10.20, 29.03.10.1. Мама потерпілого таким рішенням суду не задоволена. Я не задоволена, тому що справа затягується дуже. І тут можуть вже оправдуватися судді, не оправдуватися, погане самопочуття, ну це не є причина. Є швидка, яку можна було викликати, їх би обстежили, зробили тест на дослідження коронавіруса, і ми би знали, і продовжилася колегія, розгляд справи по суті. Ну, як завжди, вони зацікавлені в затягуванні справи, бо то всі знають, що зацікавлені, але нехай будуть впевнені, я то так не залишу і я не здамся. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою обом обвинуваченим сроком до 60 діб. Наступний розгляд справи відбудеться 24 березня 2022 року.